Ліквідовувати пожежу на складі боєприпасів вчились хмельницькі рятувальники. Днями надзвичайники, правоохоронці, військові, медики та керівники органів виконавчої влади і органів самоврядування відпрацьовували дії у разі виникнення надзвичайної ситуації на кшталт тієї, що сталася на Вінниччині. Основна мета – та, щоб кожен з вас, ці керівники, які тут знаходяться, після цих навчань чітко собі уявляв і знав порядок своїх дій. У разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації на складах і арсеналах. За тренувальний майданчик обрали військові склади, що розміщені у селі Цвітоге Славутського району. Там, за легендою, сталася пожежа на технічній території зберігання боєприпасів. У зону ураження потрапили 8 населених пунктів, в яких проживає понад 3 тисячі осіб. Спершу спостерігачі обговорили усі аспекти заходу під час теоретичної фази. Далі стартувала практична фаза. Для цього було організовано кілька локацій. Спершу делегація ознайомилась із системою оповіщення, що функціонує у Славутському районі, зокрема у селі Цвітоге, що за легендою є епіцентром надзвичайної ситуації. Після чого піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій проінформували спостерігачів щодо типів і видів боєприпасів, які розміщені на об'єкті. Артилерійські снаряди поділяються такими типами – осколочні, осколочно-фугасні, освітлювальні, агітаційні. Також артилерійські снаряди поділяються на калібри. А тим часом відбувалася евакуація населення. Жителів зони ураження сповістили і в автобусах повезли у приймальний пункт в селі Улашанівка. Працівники групи піротехнічних робіт проводять розвідку місцевості для розвідку місцевості та розмінування шляхів евакуації для безпечного вивозу населення та потерпілих. Проводиться опитування громадян, які були евакуйовані. Задаються питання про необхідність допомоги працівників поліції та медицинської допомоги. Окрім того, під час навчань спостерігачі ознайомили із роботою піротехнічних підрозділів служби порятунку Хмельниччини, котрі, за легендою, здійснювали гуманітарне розмінування територій у зоні лиха. У селі Улашанівка для переміщенців було організований пункт прийому, зона психологічного розвантаження, пункт харчування і відпочинку. Як правило, за потреби такі об'єкти облаштовують у школах, будинках культури та в закладах громадського харчування. Це людина, яка зазнала великого психологічного стресу, знаходиться в стані перевтомлення, тому він розташований в горизонтальному положенні на надувному матрасі, для того, щоб він зміг прийти до тями, як би мобілізувати свої сили і відновити свій психологічний стан. Завершились тренування підбиттям підсумків за участю голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколи Чечоткіна та голови Хмельницької облдержадміністрації Олександра Корнійчука. Микола Чечоткін наголосив на необхідності доопрацювання керівниками плану заходів з урахуванням усіх проблемних питань. І головне – довести порядок дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій до кожного громадянина, який проживає в зоні ймовірного ураження. Чим цікаве це навчання? Що, по-перше, навчається як персонал, який буде відповідає за евакуацію оповіщення населення, так навчається і населення порядку дій у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій. До слова, у 2005 році на складах боєприпасів у селі Цвітоге Славутського району вже горіло. Тоді усе обійшлося без жертв лише завдяки оперативності і професійності рятувальних служб взаємодії Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. Вікторія Земба, новини, телеканал ТВ7+.